Надавати першу домедичну допомогу безпечно для себе та травмованого вчили у Закарпатській обласній науковій бібліотеці. У рамках проєкту «Тато Хаб» провели безкоштовний тренінг на цю тему. Уже не вперше. Ми проводили кількаразово подібні тренінги з основ надання першої домедичної допомоги. Трошки потім була зупинка, але отримали дуже багато запитів від наших відвідувачів, які захотіли вчергове оновити свої знання. Тому що, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається в Україні, такі навички, які має знати кожен, хочуть і наші відвідувачі, і Тато Хабу, і бібліотеки, зокрема. На тренінг зареєструвалося більше 20 людей. Важливість теми зрозуміла. Всім нам треба бути готовими максимально до будь-яких ситуацій непередбачених. А так як ми зараз в Україні, в якій відбувається війна, то кожен із нас мусить долучатися максимально навіть таким методом, таким шляхом. Ну, тренінг важливий, потрібний. Потрібно якась кров зупинити, можливо, цей непрямий масаж серця. Ну, хотілося б більше знати. З основами першої домедичної допомоги учасників знайомив військовий інструктор Ігор Баран. Надання першої домедичної допомоги важливо для будь-кого. Військових, цивільних, вихователів в дитячому садку, вчителів і так далі, тому що можуть статися всілякі випадки, травми у будь-яких ситуаціях, навіть несподіваних, банально посковзнувся, вон зараз зима, зламав ногу, вибив руку, там розбив голову, значить треба якось цій людині допомагати. І плюс у нас в Україні все-таки йде війна. Присутні вчилися оцінювати стан потерпілого за алгоритмом МЕРЧ, дізналися, як користуватися турнікетами, правильно накладати пов'язки тощо. У Тато Хаб відстежують запити суспільства. Відтак подібні тренінги ще проводитимуть. Усі заходи безкоштовні.